Вісім десятків прожитих років не заважають Темістоклу Вирсті досі продовжувати працювати. На його віллі на березі моря досі збираються на пленери українські художники, як студенти, так і майстри. Але життя не вічне, і творці майбутнього документального фільму хочуть, щоб його побачив головний герой. Ми хочемо зняти фільм ще про живого художника. Він уже людина поважного віку, але мені справді так вважається, що і через нього можна буде розкрити оце його, не тільки його шлях, а шляхи багатьох цих художників, з якими він там спілкується. Фільм про видатного митця ще тоді, коли він живий. Тому це така перша теза. Темістокл Вирста тільки на початку 90-х зміг повернутися в Україну. До 50-х років його родина була у статусі біженців, поки остаточно не зупинилася в Парижі, де мешкають і зараз. Це стало однією з історій книжки «Мистецтво української діаспори. Повернуті імена». Це люди, які от були за залізною завісою. І тільки на початку 90-х років багато з них стали повертатися, дехто встиг приїхати, декого вже просто і в житті немає. От, і навіть коли була ця книжка видана, наскільки мені розказував Олександр Касянович, то багато з них вже просто не дожило до видання цієї книги. Сценарій ще не готовий, але обіцяють зробити до кінця липня. Його автором стане творець книги «Мистецтво української діаспори» Олександр Федорук. Співавтором сценарію будемо, ми сподіваємось, також буде пан Василь Костицький, оскільки... Тільки в частині історичної. Да, оскільки кожен з них знає Темістокла Вирсту, ну, Федорук скоріше як мистецтвознавець, але пан Василь більше його знає як людину. Головною метою творці стрічки вважають збереження пам'яті про митця. Саме тому, кажуть, відмовилися від жанрів сюжету чи статті. Навіть спробують зробити документальний фільм «Буковинець» з Монпарнасу двосерійним. Фільм просто він робиться на довгий час. Він за своїм призначенням повинен бути певним якимось узагальненням, певним дослідженням. Студія «Віател», що взяла на себе зйомки стрічки, займається мистецькими фільмами давно. Кажуть, що фінансування загалом меценатське. До держави по допомогу зверталися, але марно. Відповідь одна – немає грошей. Відповідь, що поки що коштів немає. Поки що треба почекати. Поки що це вже 5 років. От я постійно звертаюся з листами, з проханнями. На державу тут сподіватися марна справа. Просто марна справа. Пошук фінансів розпочнуть після того, як сценарій буде готовий. Але ініціатори проєкту не сумніваються – гроші будуть. Також обіцяють, український глядач зможе легко подивитися «Буковинця» з Монпарнасу. Зв'язки з різноманітними, як державними, так і приватними телеканалами налагоджені давно.